Твоє життя і кар'єра Speaking Club під такою назвою провели волонтери Корпусу миру США з учнями 10, 11 та 12 класів Чернігівського навчально-реабілітаційного центру. Мета цих занять – профорієнтація майбутніх випускників. Учасники заняття слабозорі, тож до вибору професії підхід особливий. Ми будемо говорити з учнями про їхню кар'єру у майбутньому, аби вони уже почали думати про можливості професійної реалізації. І потім ми поговоримо про особисті якості кожного і зіставимо їхні особисті якості та навички із обраною професією. Відповідно до фізичних можливостей наших дітей, вже ми намагаємося спрямувати їх на те, який має, ну, який вибір професії буде в майбутньому наших дітей. Дуже важко, тому що, звичайно, що кожна дитина хоче реалізувати там, де вона бачить себе. Якщо говорити про наших випускників, то всі, хто, ну, де себе бачив, скажімо так, вони реалізували і досягли певних можливостей. Вони на сьогоднішній день здають зовнішні незалежні оцінювання, так як і учні загальноосвітніх шкіл, вступають теж до вищих навчальних закладів. Я хочу стати програмістом. Тому що мені це цікаво і мені це подобається. Я хочу оволодіти цією професією досконало і потім вже якби збиратися по кар'єрній лісниці. Наразі на Чернігівщині працює 73 волонтери Корпусу миру США, мета, з якою вони приїхали в Україну – робота з молоддю.